ты сперва по-русски сказал? Почему? Я вам сразу изначально говорила по-казахски. По-казахски не сказал. Чергові росіянці вказали на її місце. У Казахстані місцевий посперечався із російськомовною жінкою через мову її спілкування. Мешканець казахського Петропавловська заявив, що їм набридло чути російську у їхній країні. Яка різниця, який язик, я не можу зрозуміти. В чому різниця? Ми 30 років. Не тикайте мене пальцем, будь ласка. 30 років ми слухали вашу. Яку нашу? Російську. Росіянку ж обурило, що чоловік начебто розділяє людей за національністю і вказує їй, якою мовою спілкуватися. А ви, смотрите, в Казахстані живете, да? Да. Ви должны... Я не должна. Должна казахским языком. Не должна. Нет такого закону, где я должна. Згодом до сварки приєдналася ще одна мешканка, яка стала на захист росіянки. Жінка заявила, що, мовляв, казахське місто Петропавловськ – це російська губернія, а казахів сюди ніхто не кликав. А вас сюди хто звав? Ніхто не звав. А чого приїхали тоді? Це російська губернія. Не було Петропавської російської. І не буде.